18 глава, 22 вірш, дещо ясно. Чоловік чоловіком, жінка жінкою – це Гелко. Якщо ще не пояснюємо, то це є діти, але це все. Все. Нема три сім'ї, одна сім'я. Тепер прагнути зруйнувати діяло використовує інші старі методи і нові дія. Фемінізм, сексуальна свобода, алкоголізм, наркотики, так звані права людини, які вирішують святе письмо. І бідні душі, яка є слово Боже, як християн, перепрошую, пропустити тверда на ваш власний ріс. Через край знання, мій народ, єдине. Так каже нас через права. Через брак народ, да, мій народ є, через брак знання. Минулого року в Україні розвернулося 50 тисяч сімей. Деякі в країнах світу служителі церкви можуть бути покарані, якщо вони будуть говорити дуже культурно і ясно. Що є дійкість люд, чоловік і жінка, вони завтра і так є. І для них є один наполезний священник і один протестантський священник сидіти в Україні. Дуже культурно таке заявлено. Культурно сказав, браті і сестри, тільки шлюбні хлопці дівчина. Вам ще не сподобало, і ви завтра не поїдете до суду. Таке ж є вам є. Найбогато. Коли не хочуть реєстрації прийняти, осуджують. Одна сестра мене гіня, то є живий приклад, що не було до батьківського року. Пені вчилася. І жила сестра монахи. Де сестра має практику, і люди приходять на службу. Там був кортик, певний корок. І два хлопці з того корку вступили в дій. Люди своїх свого хору приходять до священника, до захресті, це є ремонтовоза церква, певні ремонтовоза церква. Приходять до нього і кажуть, будь ласка, привітайте їх і заспівайте номер. Священник говорить, дурно. Каже, та ні, я таке не зроблю. Я не можу таке робити, ви там напали. На сестра мову знала і пішла до настоятеля, де церква мала велика старша людина, і каже до настоятеля, приїхав у нас, треба обставити за священником, вони там так набрали речі. Вони просто пішли до настоятеля старше, почали прошу поговорити, прийти за мову. Прошу. То є правда, брате сестро? Це не є майка. Тому подружжя – це заслова Бога. Ефесян, я вважаю з другого віршу. Я не буду це пояснювати, це вчитися на катехізмі. Але коли ви вступили подружжя, ви не дійдете. Амінь. Оце Боже для знання чоловіка і жінки. Коли ви вступили до дружби, майданка, ми. Я не хочу вас переконувати, що я не викликали невістки, тобто свої невістки, не хочу вас переконувати. Мені не подобається, коли ви кажете невістки, то є ваш дитин. Як ваш син, і ви, ваш син одружився на дівчині, вона вже після шлюбу автоматично стає вашою дитиною. Так само і ваша дочка взяла шлюб і новіша серця автоматично вона є вашою дитиною. Це є ваше право, як будете говорити, це не необхідно, але це так є. Тому що в шлюбі є такі слова. Поки не ще чоловіча батька і матері перевісно, і вже вас не буде. Шкода. Ми з вами зараз домовлялися, що наші рідні чоловіки вже жінки
Андрей Фіпис. Тільки ти, народи, є могутні і здорові, яке здорова християнська родина. Прошу. Але знаєте, коли він помер, 1944 році. Де ви телевізора не було? Того, що сами ви знаєте, вам не треба говорити. Що він казав? Людське суспільство створиться з ним. Воно буде таким, яким його зроблять голові родини. Я не хочу того критикувати, але прошу чоловіків, багато чоловіків по селі дуже багато і вірусів вчора. Вони казали мені, а ви хочете до церкви, я пасти говорю, ну і що ж було? Говорю, ти пробував такі години, дуже добре. Ну я по селі не вірусів. Не можна пасти по добре вчора, в третій годині. Так обійти, я хочу пробувати. Багато чоловіків в селі. А не приходять до цього боротьбового, ти не віщо вони нема. А вони є голові роки, бо наслухалися, ну і безбожної держави, того безбожного тіністу. І так далі, а у тобі спрошується на жінку. І тоді жінка каже, що може шукати феміністу, нема. Жінка, жінка, казати, хто казали, їх не треба, як говорить, жінка не тряпка. Тряпку звітаємо, а не жінку. Це є гідність людина, що не можна правку відговорити без священника про жінку. Це просто гідні чоловіки, які вже мають цю сильну газовану воду і знущаються до жінки. І все, тоді гідна жінка може і до себе відходити, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Сім'я, каже він, серцевина суспільства, церкви, нації, вона має бути світом про християнську вірність. І це зроблять чоловіки. Але сьогодні церкви нема, бо дійшли, як є моя, то є біда. Як це обходити? Де чоловіків до кожного дому? От треба в комісії проводити. Ти не є кожного дому, щоб не зрозуміли, що вони є голова сім'ї. Це так послово, це не є смішно. Це слова Господні. І пригадуєте Ісуса Навина, я вам говорив про нього, перша глава. А хочу сказати про мене четверту. Ісуса Навина, Господь є пророчиця Моїсея. Ісус Навин, Господь пророк, проповідував. Оце як він часу, він на Ізраїль. І так тоді навіть вибрали народ. Нарікав, що їм робили зірку своїй на воді, вони мали свої істини, ну нарікав. Вони мали свої божки, вони всі поклоняли, так як покорку, вони вреки, не затримували. І тоді Ісус нам її вчив. Це 24 глава Ісуса нам. Можете прочитати, там буде багато багато. Він їх вчив, що ні, відійдіть від тих божків, поклоняйтеся Бога, добре, я говорю. Не пробіжте на Андрея, на Івана Попа не ходіть, до ворожих не ходіть, на Сесенця не ходіть, тільки вихайте мати не можна, і так далі, і так далі. А люди кричать, ображають його, а він на всій голос крикнув, я і мій дім буде служити Господеві. Так цей голос змінив всіх людей, так каже Біблія. Що сьогодні робить, як ваше село, сьогодні що скрикнуло, ой, тут багато, ой, тут добре чудо. Як всі ті чоловіки, всі діти, всі сьогодні прийшли в кожного храму, і всі ми тут після сотні пори сказали, ми будемо до кожного дому ходити, кожної дні. Ми будемо себе часто вести, ми не будемо на горах красти, обкрадати нікого, нікого не будемо зазвисти, як хтось поїхав на роботу, не будемо до твоєї хати йти, а наоборот будемо поважати до хати. Вони найбільше щось впало, пішов підняв якісь дерево, я різко. І ви знаєте, що особа є той на роботі. Допомагати до того. Це не є розмовлення грошей. І так цей народ крикнув. Я і мій дім буде служити. Християнська сім'я – це і монашня церква. Це дуже говорить.
скільки ми не зробимо ставку. Бачите, кожна сім'я гарна приділи руку порівняно, як жінки. Жінки на небі, так кожна сім'я. І голова сім'ї це чоловік, жінка, діти. Як погано. А як погано дивитися твоїми серцями. Чоловік, жінка, діти, всі разом. Всі усміхнені, Господи, яка та радість. Як погано, як нам краще вдалося і краще. Дай собі Бог, відбавлення християнської сім'ї Боже Слово. І слухати церкву. Я не хочу бути вашим собакою, я хочу подякувати, бо пару десь мало, не єдині роди. Просто. Разом не вчилися, та й всі священники. Не дружні, я можу, але дуже дякую йому, що він запрошує на місце. Вже Андрія їх запросив мене на канал, тому що менше село. Не знає він, як мій підхід. Я не дивлюся на село, а дуже мало людей. А мені наразі. Тут я можу проводити, я вже молився. Бо так мені Господь Бог дуже любить людей. Дивно, як гріхи мої багато, а то, що обмажує людей. Мені дуже хочеться, як найкраще до нас людина, що нас Бог сильно любить, що нас Бог за нас вернеться. І самі ваші діти, то наші брати говорили, брат Михайло, брат Петро, всі ваші діти завдали світу. Як мене? Тривожені, святого Отця, п'ятки спрощалися до брата. То ніхто не добре, то не є якісь якось. Я сказав, відповідно слово. Хтось когось відмовляв багато. То не є якісь відповідно, ти робить помряти. То жива зустріч була, як добра сказав, поїхати плати. Їм все сподобало, бігли, тішили, прошу, бачите. Як ви так робили, було б інша Україна і інші час. І на закінчення ангелів, стосунки між християнською родиною і церквою. Тож я розказав, що Богу тільки вже треба. Це є дуже і пару церква, і святого письма. Щоб ви теж не думали, що я собі щось поговорю, наказую вам, які будете такі, але дивіться, що каже Біблія. Слово до Колесян, 3 глава, 16 вірш. Слово Христове, нехай у вас перебуває в церкві. Навчайте, співайте пісні, на Богові до Литвого. Жінки, боріться своїм чоловікам, а чоловіки, любіть жінок. Не вхуйте прикрій до жінок, чоловіки шукайте їх. Дальше. Батьки, не травмуйте своїх дітей. Я ж вам говорю, жінка, чоловік має бути скромно. От діти, я вам говорю, тільки до завтра знання говорити. Так само спальні діти не розуміє, мать мати, так. Діти не розпальні, де тільки жінка все і сідає собі. Жінка не може бувати собі. Чоловіка, чоловік і жінки, оце є рідко, безсуддя. Перше покоління, ще на голова першої рік. Це має бути вічності, це має бути повітря. Та не таке особі, що ми дуже життя. Я дала вас, у вас мало людей було, на 90 роках, вже було одно інститут називати, це питання сталося, яка близько було вас. Я дала місце, і там є місце конфесії. А в католицькій церкві не за школу в церкві, це буде школа. Там вже окрема священника. І як я зібрав подружжю пару, саме подружжю пару, я так говорю, тільки погашу, тільки погашу, тільки я ставлю, мікрофон не говорю, дітей нема, і я все маю по війні. Відколи я живу, я ще так не бачу, що ви чоловіки впали. А особливо з іншими. Вони мали свої старі, я вчора говорив, що жінку треба не вбирається. Якщо
Як людина знає свого письма, як людина розуміє. Та супружиття свого, так, це написано в Біблії. Це в Біблії написано, це не моє. Це не моя книжка, яка зараз артиїсти. Це біблійне товариство. Це Богато. Дальше. Якщо тут є жіночка, дорога сестра, і ти ходиш до церкви, а твій чоловік вживає сильно газового воду, а ти ходиш до церкви, то ти є свята. І про тебе написано в Біблії. Для того ніколи вам не говорив у цілій світі. А ще хочу можу сказати про таких жінок, які ходять до церкви, а ваші чоловіки не культурні. Слухайте. Перше послання Петра, третя глава, перший і четвертий. Жінки, хваліться своїм чоловікам, якщо вони не вірять слову. Навіть якщо не ходять до Божого дому, хваліться їм. Пошану, любов і любов. І я маю приклад. Той з Тернопільської області. Село було, та яка церква була діюча, одна жіночка не вернулася до походи своєї церкви. Почала селі не ходити вже, і почала сміятися, це 54 роки. І в неї чоловік, чоловік зразу її дуже полюбив за те. І каже на роботі. Зараз я вийду додому, зробив на людей за колись у нас, і буде картоплити в роботі. Я захочу, як пирогів із назву, і два чоловіка спорили. А тоді ще вимо, що полови не було. Не було таких помог, як зараз купу, і так далі. Приходить, відкриває їм двері. Що їсти? Назвали тобі на роботу. А я думаю, а що хочеш? Говорить, пирогів, зараз буду. Цій скажі, не знаю, де я так роблю. Кажу мені, де сину, сінець, покурав краєм. І з тих поколіків один на другий день виходить до неї і кажуть, де ти ходиш, я був на фесті нам. І цей другий чоловік, перший день став приготом. Та не є майка. Це є правдива історія. Отак роблять побожні жінки. І так вони наші жінки і так, як нещо написано, спочатайте собі. То святого Бога, отак роблять наші побожні жінки. І в тій мечі, тій перепрошую, зараз, що для вас такий, які виходите до Божого Бога, які стараєтеся жити з Богом, так дайте про вас такі слова, дуже гарно. Ви, чоловіки, живіть розумно з вашими жінками, як істотами від вас слабші. Видавайте їм належну шану. Прошу. І не дай Боже, комусь вам не важко, сім'ї є різно, робота, та й буде останній приклад. Нашої області, міста виходить, справді помер між небі, отець стане вір. Який помер з 1988 року. Я вже був 2 роки в монастирі. Коли мене одна жінка, що мене привезла, 83-го році в армії, він був така була сім'я. Він, жінка і двоє. Неповносправних дітей по 50 років чи більше. І коли сталося пересідлення нашої церкви, зразу знаєте, і біскупів посили до роки, монахів, поки братися до жонати священника. Жонати священники забрали Тернополь, їх вбили, і хто не підписав, післали додому, і за 2 дні приїхав в міст, і його забирали. Його ця
І газ, і каву зробити. 2 місяці торгів. Приїхали на Сибір, дали їм конюшню. І їм ось каже. От ми з собою говорили на день. Як говорити на день? Отець викидав день цілий день. Конюшню викинули день. Принесли солоне. А я вже мала вона дня протирити. Мені дуже було тяжко. Я продала вас. Він подивився, що я так. Взяв поляди, позаховник і каже, їмось, мені там ще хоче полякувати. І ми почали полякувати. Одну, потім другу, потім діти, які першу дитину і другу засходили на тому слову. А ми тут і так на колінах і кажемо, Ісус, який ти добрий. Ти так у Бога народився, щоб нас прибити. Наша третя дитина буде теж народуватися в конюшні. Дорогі брати і сестри, ці всі приклади – це є наші люди. Це не є великі, це є правильні слова. І ви ще родні по своїй ідеї я. Ми далі продовжуємо життя для Бога. Тому подякуємо Богу і моє дякую за вам. Нехай це останнє до Божої любові, до Божої доброти. Нехай це сьогоднішнє Євангеліє, щоб ми ніколи не мудрували, щоб ми не слухали ніяких гасер, ніяких доповідей інших людей, щоб ми жили Слово Боже і слова Ісуса на останку моєї сьогоднішньої проповіді. Небо і земля пройдуть, а мої слова не минуться. І мій я сказав,